Добрий вечір, в ефірі BBC News Україна. Я Марія Коренюк і сьогодні випуску. Вибухи на складі боєприпасів біля Ічні. Ми розкажемо, як проходить евакуація. Не Петров, а Мішкін. Ми розповімо, що кажуть про підозрюваного в отруєнні Скрипалів його односельці. І покажемо киргизьку співачку, які погрожують через її невідвертий образ. В Україні горить один із найбільших арсеналів зброї. Вибухи почалися минулої ночі на військових складах. Ось тут, біля міста Ічня, у Чернігівській області. Тут зберігають майже 90 тисяч тонн боєприпасів. Інформації про загиблих або поранених немає, утім евакуювали вже майже 12 тисяч жителів. І ось як це було. Як бачите, далеко не всі хотіли залишати домівки, але перебувати у зоні вибухів небезпечно, оскільки у будинках вибиває вікна. На місці працюють рятувальники та сапери, а ВМНС кажуть, інтенсивність вибухів зменшується, але за прогнозами вони лунатимуть ще кілька днів. СБУ зараз відпрацьовує декілька версій, серед них і диверсія. На місці події була і наша колега Жанна Беспячук, вона розкаже більше. Те, що ви зараз бачите за моєю спиною на обрії, насправді це не хмари. Це дим, який підіймається з військового складу неподалік від містечка Ічня на Чернігівщині. Практично що 10 хвилин ми чуємо гучні вибухи. Але місцеві мешканці розповідають, що порівняно з тим, що тут коїлося минулої ночі, а також впродовж цього дня, це вже значне покращення ситуації, адже на початку вибухи було чути практично щохвилини. Коли ми вже вийшли за подвір'я, то вже такі потужні вибухи, в нас майже поряд біля хати взриваються снаряди. І двері вже другою хвилею їх закривали, відкривали. Така потужність була вибухів. Я проснулася, щось трещить, трещить. Я думаю, це гроза. Чоловіку кажу, ой, гроза на дворі. А тоді щось воно не похоже на грозу. А ось це фрагмент снаряду, який прилетів сюди сьогодні зранку. За даними українського генштабу, на території складу, яка нині вибухає, знаходяться здебільшого лише снаряди для стрілецької зброї. Але й на власні очі, а також і від місцевих мешканців, ми дізналися, що сюди прилітали інші снаряди, зокрема град, який не розривався, його доводилося знешкоджувати. Бачив один град упав по вулиці, вже розміновано. Я тільки вже розміновано бачу. Також місцеві мешканці говорять про те, що де-факто були морально готові до того, що таке може статися, адже впродовж останніх років в Україні вибухали й інші великі військові склади. Люди евакуювалися самостійно, робили це дуже швидко вночі. Дружина розбудила, каже, що таке. Я вікно відкрив, кажу, що таке. Собираємося, їдемо. Горить воєнбаза. Все. Вийшла я шукати хоч когось із сусідів. Гукаю там, де дітки маленькі, а там не чуть. Я плачучи до чоловіка, а він каже, що ти голосиш? А я кажу, там діти мали, а їх не чуть. Коли приходить батько їхній і каже, вони виїхали. Зараз ми пройшлися містечком, побачили, що справді воно виглядає неприродньо знелюдненим, аптеки, магазини закриті, дуже багато правоохоронців тут, багато рятувальників. І на наступну ніч людям також знову рекомендують залишити Ічню. Це була Жанна Беспячук, а тепер до інших тем.
Другий підозрюваний в отруєнні Скрипалів Олександр Мішкін, відомий як Олександр Петров, ось він на фото, був в Україні у грудні 2013 року. І міг, як кажуть розслідувачі Bellingcat та Insider, отримати звання Героя Росії саме за участь в операції на території України. Сьогодні журналісти розповіли, як саме вони з'ясували його особу, та зрозуміли, що він військовий лікар і працює на військову розвідку Росії. Послухайте. Це розслідування було дуже незвичним, тому що в нас не було жодних вихідних даних, за які ми могли б зачепитися. Ми мали суто дедуктивно думати про те, яку особу могли для нього вигадати. І коли ми отримали цю інформацію від англійських колег, котрі якимось чином отримали її від поліції, що, скоріше за все, його ім'я збігається з іменем у його фальшивому паспорті Олександр, це нам нагадало схожий випадок, коли інший офіцер ГРУ, якого ми розслідували кілька років тому, у нього фальшива персона практично повністю збігалася з реальною. Ми вирішили перевірити цю гіпотезу, взяли Олександр, взяли Євгенович, взяли його день народження. А потім ми побачили, що у його фальшивому паспорті було вказано місце видачі його першого паспорта – Санкт-Петербург. Ми вирішили обмежитися Санкт-Петербургом і випадково у першій базі даних знайшли двох людей з таким прізвищем, іменем та по батькові. І один з цих людей збігався з цим по даті народження. Коли ми вже на папері довели собі, що це та людина, нам потрібно було отримати його фотографію. Це було можливо лише з особистих контактів з тими людьми, які знають його або з якихось причин мають копії його документів. І один з цих контактів поділився з нами копією його документу. Односельці Мішкіна також підтвердили, що він та так званий Петров – це одна і та сама людина. Нам, у свою чергу, вдалося поспілкуватися з чоловіком, який знає Мішкіна зі школи, і ось що він розповів. На фото, яке я вам вчора надіслав, ви впізнали свого однокласника. Ви одразу згадали, як його звати? Він не однокласник, а з однієї школи. Так, впізнав, що це він на фотографії, що його звати Олександр Мішкін. Ми стали спілкуватися у старших класах, до цього просто знали один одного. А саме в старшій школі, там вже пішли дискотеки, вечірки, також слухали пісні, музику, новинки усілякі. Може, пам'ятаєте, яким Мішкін був у школі? Який у нього був характер? Характер у нього був спокійний. Спокійний, врівноважений, комунікабельний. Ні з ким ніколи не конфліктував. Зрештою, вступив до військового, далі дороги розійшлися. З села Лойга Архангельської області всі роз'їхалися. Він, знаю, у Москві жив останнім часом. Знаю, що в Москві там жив останнім часом. Звіт щодо Мішкіна розслідувачі сьогодні представили і у британському парламенті. Моя колега Євгенія Шедловська розкаже подробиці. Представники Bellingcat розповіли тут, у британському парламенті, деталі свого розслідування, а саме, як їм вдалося встановити справжнє ім'я другого підозрюваного в отруєнні Скрипалів. Послухати цей виступ зібралося приблизно півсотні людей, як депутатів, так і представників громадськості. А потім розслідувачі із Bellingcat вийшли до журналістів, сюди, на Галявину. Однак почали відповідати на їхні запитання не одразу. Їм завадив скандально відомий Грем Філіпс. У Bellingcat запитували, наскільки вони упевнені у надійності та правдивості своїх висновків. Ті відповіли, що здебільшого працювали із відкритими даними. Однак, оскільки йдеться про професійних шпигунів, то також отримували інформацію із баз даних і закритих джерел. Виступити у парламенті розслідувачів запросив депутат Роберт Сілі. Він вважає важливим показати, як діє російське ГРУ. У Москві причетність до отруєння Скрипалів відкидають, а інформацію від Bellingcat взагалі не коментують. А далі коротко інші новини. У перший день синоду у Стамбулі питання автокефалії Української церкви не розглядали. Зібрання Константинопольського патріархату триватиме ще 2 дні. І на ньому Україні можуть надати томос, а також зняти анафему із патріарха Філарета. Саме він може очолити нову помісну церкву в Україні. Олег Сенцов потрапив до короткого списку номінантів на премію Сахарова. Її щорічно присуджує Європейський парламент. За результатами попереднього голосування Сенцов набрав найбільшу кількість голосів і має усі шанси отримати нагороду. Лауреата оголосять 25 жовтня у Страсбурзі.
Поліція Болгарії допитує чоловіка, який може бути причетним до вбивства журналістки Вікторії Маринової. Він громадянин Румунії, утім сам походить з України. Маринову знайшли мертвою у болгарському місті Русе. У своїй останній програмі вона розповідала про корупційні схеми. А далі розкажемо про співачку із Киргизстану, яка сценічним образом збурила громадськість у своїй країні. У кліпі Зере Асилбек з'явилась у бюстгальтері. У такий спосіб дівчина виступала за право жінок самим розпоряджатися своєю долею та тілом. Утім, після цього життя Зере перетворилося на жахіття. Це кліп, через який співачці стали надходити погрози. Якщо ти не видалиш своє відео і не вибачишся перед киргизьким народом, ми тебе скоро вб'ємо. Дура, що за фігура, Аллах тобі суддя. Основною провокацією стало моє тіло. Це ще один вид дискримінації, називається бодішеймінг. Люди почали говорити, яка в мене не ідеальна фігура і все таке. Зере написала заяву у міліцію на двох осіб. Вони погрожували її розправою. Багатьох киргизів збурила її поява у бюстгальтері. Раніше таких людей вбивали. Я не хочу, щоб її вбивали. Але якась має бути межа поведінки людей. На підтримку Зере у соцмережах стартував флешмоб. Дівчата почали викладати фото у білизні та виступати за право жінок на самовираження. Буквально тиждень тому я сіла в таксі, і таксист каже: «Ви, жінки, завжди туго думаєте». Я зрозуміла, що кожного разу, коли ми чуємо щось таке, кожного разу, коли нас принижують, ми не маємо мовчати. Попри погрози, видаляти свій кліп Зере не планує. І на цьому все на сьогодні. Наступного разу дивіться нас завтра. Нагадаю, ми виходимо наживо в ефірі Громадського і на сайті bbc.ua з понеділка по п'ятницю рівно о 10:00 вечора. Дякую за увагу і побачимося.